Керівництво області передало лікарям Дніпропетровщини костюми біозахисту. Обласним коштом закупили понад 18 тисяч комплектів. Понад 2 тисячі захисних костюмів отримали працівники обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це комбінезони виробництва Південної Кореї. У комплект до костюму входять окуляри, захисний шолом, респіратор та бахіли. В облдержадміністрації зазначили, наша область перша в Україні, якій вдалося закупити дефіцитні засоби індивідуального захисту найвищого рівня. Захисні костюми отримають лікарні Дніпра, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, Нікополя, Синельникового, Павлограда, Слобожанського та Кривого Рогу. Ми вели перемовини півтора місяці, боролися за цю партію. Тобто ми вийшли спочатку на дистриб'ютора, потім напряму до Південної Кореї, написали листа, що це офіційно для Дніпропетровської області, для наших лікарів. Тобто це дуже великі перемовини. Ми підключали наш відділ зовнішньоекономічних зв'язків. Тобто треба було виходити на найвищий рівень, щоб нас пріоритизували як області, надали цю допомогу. Ми впроваджуємо і найкращі світові практики з захисту наших співробітників. Підтвердженням є єдиний факт. Близько 3,5 тисяч співробітників центру, із них 2800 виїзного персоналу – це лікарі, фельдшері, медичні сестри, санітарочки, водії. Вони всі захищені під час своєї роботи від COVID-19. За весь цей період з березня по сьогоднішній день було 8 інфікованих осіб, 8 інфікованих співробітників, які безсимптомно перенесли це інфікування. Вони практично були не хворими, а просто інфікованими. Відчуваю себе захищеним, по-перше. Чуть-чуть тепло, жарко, літо на вулиці, звісно, не сильно комфортно, зато захищений на всі 100%.